В Ужгороді презентували перспективи авіасполучення в Карпатському регіоні. Онлайн-конференція відбулась в рамках проєкту «Сучасна прикордонна інфраструктура. Успішний Карпатський регіон». В ході круглого столу презентували кращі практики та можливості для регіональних аеропортів. Свої поради, як розвивати регіональну авіацію, дав генеральний секретар Асоціації прикордонних регіонів з Німеччини Мартін Гільєрмо. Він людина, яка акумулює досвід всіх прикордонних, саме прикордонних регіонів світу, я би так сказала, європейських прикордонних регіонів. Він наголосив на тому, що є прекрасні практики. Прекрасні практики, коли існують аеропорти регіонального, місцевого значення на майже на кордоні, там, де є спільне використання інфраструктури, там, де є от варіант, це випадок нашого аеропорту, де є спільний повітряний простір з Словаччиною. Над унікальним проєктом у сфері транспортної інфраструктури працюють нині спільно прикордонні області України, Угорщини, Словаччини та Румунії. Під час круглого столу висвітлювали проблеми кожного регіонального аеропорту, говорили й про можливості розвитку аеропорту Ужгород. На жаль, аеропорт Ужгород обмежений в своїй території, да? Він знаходиться в щільній забудові міській, тому розвиватися як великий хаб транспортний він не може, да? У нього є свій потенціал розвитку. Його потенціал розвитку – це регіональне міжнародне сполучення. Аеропорт здатний приймати літаки з навантаженням 140-160 посадкових місць. Полоса 2 кілометри дозволяє це робити. На жаль, тільки за одним курсом з сторони Словаччини, з міста це не можна робити. Але з міста можна приймати літаки малої авіації. Торкнулося питання будівництва нового аеропорту в межах Закарпаття. На думку експертів, він зможе приймати не лише пасажирські, а й вантажні літаки. Длина полоси повинна бути не менше 3,5 кілометра, щоб можна було залітати з двох сторон найбільш грузовими самолітами. І найголовніше, щоб ця територія була рядом з железнодорожною крупною станцією. А у нас станція Батьова, це найбільша станція в Європі по грузопотоку, була раніше. І щоб можна було, а територія аеропорта таким образом знаходилась, щоб можна було рівноудалене к Румунії, Венгрії, Словакії і Польщі. Також говорили про розвиток малої авіації з розробленою концепцією польотів на короткі дистанції, навчання пілотів в межах області. Вирішення цих та інших питань можливо лише спільними зусиллями представників органів влади, громади, авіакомпаній та всіх зацікавлених у розвитку авіасполучення.